Черговий побачив на моніторі початок бунту арештантів. Співробітник СІЗО в коридорі намагається заспокоїти людей. Вони не реагують, створюють пожежу. Першими на подавлення масових заворушень прибуває черговий караул. Правоохоронці намагаються припинити заворушення без застосування сили. Не вийшло. 50 хвилин дається на збори групи швидкого реагування. Це співробітники слідчого ізолятора, у яких найкращі показники фізичної підготовки. Щити, кийки, захист передпліч, гомілок, балаклави. Група рушає до корпусу. Умовні заворушення подавлені. Старший групи швидкого реагування звітує командиру. Начальник Миколаївського слідчого ізолятору Сергій Шамшура. Каже, у реальному житті такі ситуації трапляються часто. Ви знаєте, по-перше, навчання дійсно діє. Більш того, відповідно до наших наказів, ми повинні щодня проводити дані спільні навчання. І тому ув'язнені, які тримаються в слідчому ізоляторі, на жаль, ви знаєте, ті обставини, які були у нас в квітні місяці 2018 року, коли певна категорія ув'язнів відмовилась виконувати законні вимоги адміністрації. Тому дані навчання дозволяють співробітникам впевнено себе почувати, що на їхній стороні закон, якщо твориться безладдя з боку ув'язнених. І вони можуть в рамках діючого законодавства діяти і використовувати ті можливості, що надає їм законодавство України. Командир групи швидкого реагування Олександр Мілєв дає оцінку діям підлеглих у навчальній тривозі. Сигнал відпрацьовувала буря 1, це групова непокора та масові безпорядки в камері. За командою чергового група діяла в цілому на оцінку добре, всі команди були чіткі, ясні, все зроблено на вищому рівні. Звертайте увагу на те, що ці підпали або масові непокори це можуть бути всього лиш навсього відволіканням співробітників від інших надзвичайних подій, в тому числі і втеч. Тому увесь комплекс заходів, що передбачений планом надзвичайних подій, повинен бути виконаним. Тому і пильність, і посилення охорони, оці моменти дуже-дуже важливі. Тому масові непокори, підпали – це одне, з цим потрібно займатися, потрібно унеможливувати, але й інше питання відпрацьовувати на 100%. Точну кількість арештантів, які перебувають в СІЗО, правоохоронці не повідомляють. Відомо, що їх близько 700. Охороняють їх 250 бійців пенітенціарної служби. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.